Геошкурупій, спіняться вигнуті води морів. Спіняться вигнуті води морів, і вийде із хвилі по 100 моряків. Кожний із них загнуздає коня, а кінь зірже і пролетить навмання. Вітер у линвах на гвалт прокричить, і очі засліпить пікова мить. Вершники чорні стануть у ряд, де море бурхливо влаштує парад. Безодні почують жалібний спів, страшний і самотній скрип кораблів. Там крясний повалиться щогла наділ, і вибухне парус, роздертий навпіл. Зійдуться хвилі і викришуть грім, вершником більше стане одним. А голос страшний прокричить у пітьмі, і відгук луна відіб'є вдалині. Вітер в простори цей клич занесе, де море шумує, море реве. Переможного миру вам!